А ви вже пробували отакий горох? Я думаю, що ні. Хоча можливо. А знаєте, в чому його відмінність від інших горохів? Цей горох цукровий, так, як і інші, більшість. Але це тип маншту, який готовий вже до вживання цілими стрючками. Все правильно почули. Його їдять повними стрючками. Подивіться, я зірвала деякі такі маленькі, дрібненькі стрючки для того, щоб показати, що тут навіть ще не сформувався горошок. Але це можна все їсти, тільки помити. Так, правда. Це єдиний в Україні горох такого типу, який можна їсти цілими стрючками. Бачите, тут вже є горошинки. І теж можна їсти повним стрючком. Він дуже соковитий, смачний. Його можна споживати і треба споживати в свіжому вигляді. Можна заморожувати, можна додавати в різні страви, салати. В свіжому вигляді, без якої-небудь обробки. Пакуйте з задоволенням.